Тепер маємо старі будинки, значить старий будинок 1896 рік, це будинок сучасний Ощадбанку, так і як комунальна каса Ощадності, так він і виник. Будувався він до 25-річчя каси Ощадності міської. І, по суті, ця каса Ощадності виникла за рахунок тих грошей, які отримало місто, коли продало свою землю під залізницю. Отака історія нашої каси Ощадності і оцього будинку.